the Russians managed to use all the possible means, all the possible things you can imagine, terrorizing the locals, terrorizing the Ukrainians. Глибока помилка вважати, що терор з боку Росії припиниться, якщо звідти піде Путін. Природа російського терору – це продовження терору НКВД 30-х, 50-х, 60-х. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euroatlantic Force, and I'm your host, Miroslava Yarenki. Nazism is one of the pillars of Russianism, the ideology underlying Russian aggression against Ukraine. Common to both ideologies is the belief in the supremacy of one's nation over others, and hence their right to decide the fate of others. Emphasized anti-democratism, the cult of the leader, disregard for human rights and international law, the theory of an international conspiracy that should be stopped, and an appeal to the heroic past whose glory must be revived. And Putin borrowed from both Stalin and Hitler not only their ideas, but also their methods. From the first deportations, filtration and concentration camps, hunger as a weapon, and from the second bombing of cities as an instrument of terror against the people whose will it seeks to break. In today's episode, we're going to talk about terror as the nature, goal, and tool of the Russian state. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Since the first day of the large-scale Russian aggression, thousands of bombs and missiles have fallen in Ukrainian cities, launched by the Russians from their own and Belarusian territories, the Black and even the Caspian Seas. They deliberately attack not only military or critical infrastructure facilities, but also civilian buildings, in particular residential houses. Unable to break the will of the armed forces of Ukraine, Putin decided to intimidate society as a whole. Ukrainians under the pressure of terror would want to change the position of their political leadership, in his opinion. Security policy expert Archil Tsintsadze will explain why this plan turned into a failure. I basically wanted to emphasize the reason why we are talking about the strategy of terror, which Russia recently, but I would not say recently, but basically is using in Ukraine warfare. And but there I would say we have two levels and the two stages basically of this starting and initiating the terror against the Ukrainian population and the Ukrainian people. First, I would say the first stage was when this blitzkrieg of Russian invasion failed, and the occupiers could not find themselves in the positions where they could basically report back that we accomplished our mission. Then they basically switched, and everyone knows after that they switched to a general offensive, military offensive operation, which basically uses the combined forces. And this was the second stage when they basically decided to enter Kiev and Kiev Oblast and Kharkov Oblast and the rest of the places. The aftermath, they were driven away, and it was again failure. And this basically caused the first, what I mentioned, the first stage of using the terror against the Ukrainians, the local population. And we well know that after they left Kiev Oblast and after they left Kharkov Oblast, we saw that unimaginable things which basically happened in Bucha, Irpen, and the other small populations and the populated cities in Kiev Oblast. And we basically were amazed with the terror, and we were amazed with the tactics Russians used against Ukrainians. Well, then, as I mentioned, they switched to the second stage, and second stage was the combined armed forces operation, and it again became the failure. As I mentioned, second stage again started when they started terror almost on the daily basis, and this is the
well, again, the Russians managed to use all the possible means, all the possible things you can imagine, terrorizing the locals, terrorizing the Ukrainians, and then, well, we could basically name on our fingers any terrorist act which Raya have not performed in Ukraine, which is completely nonsense, because basically they used all the possible means, they used everything, even the nuclear threats, and even they committed the not only genocide by deporting Ukrainians and putting them into the filtration camps, and deporting and then kidnapping the kids and bombing the civilian infrastructure. So I don't know what historically known atrocities they could commit, which is not on their list, and then they basically continue with that. And this daily terror, what they do in Ukraine, and I don't know what the reason would be for them, what the expectations would be for Russians to see aftermath, to see afterwards what happens, because, well, if they are trying to achieve some kind of goals with this terror, I don't see any goals here. Only thing is that we need to resist to this terror, and West needs to understand that Russians, Russia is the terrorist state, and all the criminals who are heading the Russian Federation now, they should be punished. Otherwise, it will go the different way. They will change the standards of humanity, which is unacceptable, because, well, if we change and we close our eyes on these, just atrocities, on this terror which Russia imposed on Ukraine, so we would say that we will change the course of civilization in the future, which is completely different, which is not the essence of the civilized world, which is not the essence of development of the mankind. So, well, I believe that sooner or later the justice will prevail, and the Russians, they will see, well, it does not matter when, how, and how many, but they will be brought to the justice. The order to shoot at the civilian population, and not just shoot, but to rape, to loot, is the common strategy of the Russian army. All this already happened, and not even in the distant but recent Russian history, first in Chechnya, then in Syria, where at first Russians worked on military facilities, but after the repulse in the cities, they began to attack schools, hospitals, and residential areas. The goal is to break the opponent's morale so that he starts thinking not about defense, but about families. Because everyone has parents, children, and loved ones. The purpose of terror is to switch the defender's thoughts to worrying and fearing for them. Executive Director of the NGO Euroatlantic course Ihor Seletskyi will talk more about Russians using terror as a tool throughout their history. Є таке поняття держава-спонсор тероризму. Це таке м'яка назва, насправді, держави, терористичних держав, які займаються тероризмом. А в цьому переліку сьогодні Іран, Сирія, КНДР та Куба. Так от, по зрівнянню з Росією, Куба – це просто янгол з крильцями, а КНДР – це такий маленький монстрик з відомого фільму «Мисливці на привидів». І навіть, власне кажучи, Сирія з Іраном не дотягує до рівня Росії. І ми всі чудово розуміємо, чому Росія досі не визнана державою-спонсором тероризму. Це три фактори. Перший. Росія – член Ради безпеки ООН. Росія – це ядерна держава. І з Росією все ще намагаються домовитись. І в цьому контексті мене не перестають дивувати заяви західних ліваків, навіть західної інтелектуальної еліти, що Росія без Путіна – це інше, що з Росії без Путіна можна домовитись, що якщо росіянам пояснити, що Путін бреше, що він вбиває,
то вони все зрозуміють, заплачуть від горя і стануть іншими. Це неправда. А Путін – плоть від плоті російського народу. Він не зомбує їх по телебаченню. Він каже по телебаченню через своїх посіпак і особисто те, що вони хочуть чути. Це не Путін гвалтував жінок в Бучі та катував людей в Ізюмі. Це робили росіяни. Це вони знищували міста, бомбили роддоми. Це вони кажуть по телебаченню, що українських дітей треба вбивати, міста знищувати і знищувати українську націю. Це оті самі росіяни. Тому глибока помилка вважати, що терор з боку Росії припиниться, якщо звідти піде Путін. І це почалося не вчора. А стратегія терору – це природа Росії, як би вона не називалась. Російська імперія, СРСР чи ще якось по-іншому. А це завжди було її метою та інструментом. Росію ніколи не цікавили люди, які проживають на території. Їй цікавила власна територія. Бажано без цих людей. І це не тільки стосовно українців. З Криму виселяють татар. З Чечні – чеченців після Другої світової війни. Німців Поволжя теж переселили в Казахстан. Звісно, аргументація була, що вони зрадники, що ці народи воювали на боці гітлерівської Німеччини. Питання ж в іншому. А найбільший контингент іноземний, чи найбільший контингент складений з колишніх жителів, громадян СРСР, це була російська освободительна армія. Він був більший в рази, ніж українські збройні формування, які воювали на боці Німеччини, чи чеченські, чи татарські. Але ж ти не будеш виселяти весь російський етнос. Тому під цим приводом росіяни звільняли територію. Я повторяю, їх не цікавить територія з людьми, їх цікавить територія без людей. Ця війна – це підтвердження цього. Ракетні обстріли. Ну от що вони по цивільних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури? Що вони дають? Аж нічого з точки зору військової. Але це інструмент залякування людей. Це інструмент розколу країни, щоб люди почали казати, навіщо нам та війна. Гвалтування і катування – це те саме. Тобто вони хочуть, щоб люди тікали з цієї території. Чи в Західну Європу, чи куди завгодно. Їм треба пусті території. Навіть те, що чоловіче населення так званих ЛНР і ДНР, тобто тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької області, в першу чергу йде в бій. Це теж вони все-таки жили в Україні. Більшість з них українці. Це теж знищення населення, яке живе на цій території. Каховська ГЕС, вона показала, їх не цікавлять люди. Вони навіть, підрив Каховської ГЕС, вони навіть не хотіли евакуювати з людей на підконтрольні їм території, які не мали російських паспортів. Терор, повторюю, це природа, мета і інструмент російської держави. І коли ти це усвідомлюєш, то ти перестаєш дивуватися, що вони це роблять. Бо це їм потрібно. Це їх метод завоювання території. Defining a clear line between war and terrorism is a difficult task, especially given that terrorists often pretend to be waging a war. In reality, terrorists aim to force an adversary government into a desired course of action through sheer destruction, bloodshed, shock, and suffering. In political theory, this is called value signaling. And the signal here is, we're willing to do whatever it takes to get our way, so just give in. Political expert Volodymyr Tsybulko believes that Russian recent practices are very reminiscent of the gang practices of the 90s. Please take a listen. Природа російського терору – це продовження терору НКВД
30-х, 50-х, 60-х, але практики останніх десятиліть, вони чомусь дуже нагадують практики братви 90-х. Спочатку ми створюємо тобі проблеми, твоєму бізнесу, потім пропонуємо тобі захист. І судячи з усього, так як, наприклад, повелися російські бандити із Вірменією, вони справді створили Вірменії серйозні проблеми, втягнувши її у війну із Азербайджаном, а потім створили систему такого політично-кримінально-мілітарного дахування. І коли потрібно було пошантажувати Азербайджан, тут із рукава витягувалась Вірменія. Але в чому суть шантажу Азербайджану? Нафтопроводи. Нафтопроводи в бік Туреччини, адже в Баку, наприклад, працює 21 міжнародний нафтовий проєкт. І ці обсяги видобутої нафти треба якось транспортувати, хоча б в порти Чорного моря. Так от ці трубопроводи проходили дуже близько до Нагірного Карабаху. То вузький район. І як тільки щось треба було пошантажувати, тут же по Товузу, в бік Товуза щось летіло. Те, що зараз влаштувала Росія із постійною ядерною загрозою, це дуже нагадує практику братків 90-х. Ми тобі створюємо проблему для того, щоб ти з нами домовлявся. Бо ми важливі. Без нас ти не будеш функціонувати. От пострадянський простір вони фактично так нагнули. Навіть доволі міцний Казахстан весь час озирався на, скажімо так, гіпотетичні загрози з боку Росії. Коли ми зараз бачимо Росію, яка махає ядерною дубиною наліво і направо, її завдання створити такий набір проблем світові, щоб проблемні території раптом відійшли самі Росії. От Росія випалює певну територію, і прагматичний Захід розуміє, що тратитись на цю територію нема сенсу. Можна цю територію уступити. Власне, така логіка була заряджена у експансію російську. Фактично, те, що Росія пробує робити, вона пробує за рахунок випалених територій, по-перше, зігнати максимальну кількість нелояльних цивільних з цієї території. По-друге, тих цивільних, які лишаться на цій території, по суті, обібрати до нитки і перетворити в живий щит. Ну і фактично отруїти цю територію, зробити її непридатною до освоєння найближчі 50 років. Доки ця територія або контролюється російськими військами, або сусідить з Росією, вона перетворюється в буфер. Єдине, що це мислення 18 століття або 19 століття. В сучасних геополітичних війнах важливий контроль комунікацій, а не територія. Навіть невелика територія, по суті, Тайвань, який навіть багатьма не визнається самостійною країною, але визнається, наприклад, Ватиканом. Тайвань генерує валовий продукт десь такий, як 70% від російського. Це уявити 1/8 частину суші і маленький Тайвань, який генерує такий обсяг валового продукту. Це значить, що Росія неефективна і буде завжди неефективна, куди б вона не прийшла. Вона продає страх і хоче, щоб за цей страх їй платили. А чим тоді Росія не є великою Північною Кореєю? You've been watching a special project by Ukraine Media Center and Euroatlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames.
In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!